З незалежністю не жартують і необґрунтоване підняття мінімальної зарплати. Це головні тези позачергового засідання Верховної Ради України. У стінах парламенту чи не найгостріша дискусія відбулася щодо підняття мінімалки на 277 гривень. Цю ініціативу запропонував президент Зеленський. Депутати ж її розкритикували. Зеленський зібрав засідання, щоб показово збільшити мінімалку заради піару перед місцевими виборами. Загалом, збільшення мінімальної зарплати – це добре. Але не забуваємо, що некомпетентна влада проїла діру в бюджеті на 300 мільярдів. Все це доводить управлінське невігластво влади. Через коронавірусну пандемію бюджет України вже недоотримав 40 мільярдів гривень. У разі збільшення мінімальної зарплати кожен українець відчує хіба здорожчання продуктів і більші витрати, переконаний економіст Ігор Лисий. Ми вже як мінімум бачимо 11% падіння ВВП у другому кварталі порівняно із минулим роком, це за даними Міністерства економіки. Державний бюджет вже недоотримав понад 40 мільярдів гривень запланованих доходів. Відсутність економічної бази не дозволяє підвищувати мінімальну заробітну плату, тому що таке підвищення призведе не до зростання реальних доходів громадян, а тільки до інфляції і до падіння цих доходів. Попри скептичні думки економістів та й самих нардепів, закон про підняття мінімалки прийняли. 295 депутатів проголосували за. Більшість голосів віддала президентська партія «Слуга народу». Українці таким мінімальним зростанням залишились незадоволені. Я думаю, що це ненормальна зарплата. А попробують вижити на такі гроші самі власники, ну, я не знаю, керівники і так далі. Ну, хоч то, більше я не знаю, чи щось дочекаємося кращого. Якщо є діти, ну, це взагалі копійки. Я рахую, що це не нормально. Те, що підняли, це, звичайно, хороша справа, але з огляду на ситуацію, на ціни, так то, звичайно, що маловато для таких пересічних громадян. 5 тисяч, то сьогодні для одної людини це мінімум. Ну, як на сім'ю, де там двоє дітей чи щось таке, то однозначно, що це маловато. Але плюс тому, що щось думають, щось піднімають. Мінімалка підніметься уже з 1 вересня. Назар Мілінєвич, Вадим Пшешмецький, телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.